Шановне товариство, нам потрібна ваша зараз допомога. Отже, гадаю, не секрет для кожного з вас, що наші наречені знаються від дитинства, правильно? Вони поруч живуть, але це так дуже часто буває. Ну собі живе там дівчина, ну то й так собі можна разом за косички посмикати, там разом погуляти на леваді. Але коли приходить юність, коли думаєш собі, як воно далі бути, з ким я маю далі ввечері кудись піти, тоді вже десь трошки по-іншому думаєш. Отже, рідний край. Рідний край Маріянти. Така краса. Таке чарівне поселення. І ось вечором стоїть під місцевим нічним клубом. Як він у вас називається? У Газде, я? У нічному клубі у Газди, там під тим клубом, пане, я знаю, що то ви, я знаю. Стоїть собі наш молодий. Стоїть, виглядає з парубками, а тут іде така красуня, і він вперше на неї подивився зовсім іншими очима. Дивиться собі на нашого нареченого вже тепер і думає собі, файна у неї буква, називайте букву, будь-яку, котра вам зараз... Ну! О! Володику, що таке файне було на букву О, коли ти тоді побачив свою красуньку? Очі. Очі! То була 23-я година вечора, але то пусте, він додивився, що то у неї класні очі. Ну, а Ілона так, знаєте, прикинула та й собі думає, файний у нього буква. М. Ілонка, що таке файне на букву М було у Володі тоді? Мерседес! Мерседес! Та нічого, що він стояв на порозі тої кнайпи, але головне, що був мерседес саме під тим закладом. Вона думала, може то він її, може не її, ну але таке. Володя, як впевнений в собі парубок, підійшов, познайомився, дівчину запросив у мерседес. І поїхали вони у нічний клуб у Станіслав, танцюють вони повільний танець, і він їй шепоче на вушко, буква. А? Л. Що таке на букву Л по перший танець повільний? Люблю тебе. Вау, він з першого разу зрозумів, що любить її. Ну а Ілона, вона ж з порядної сім'ї, відповідає йому взаємністю. Буква? К. Ілонка, що таке відповіла йому на букву К? Кохаю тебе. Кохаю тебе, це ж було кохання з першого погляду. Ну, а далі вони зустрічалися довгих 4 роки, нарешті вже зважилися весілля, гості набуваються. А за весіллям що приходить? Пора першої шлюбної ночі. І ось наш молодий, уже як вправний, справжній чоловік, вперше дивиться на свою законну дружину і думає собі, файна у неї буква? Ге? А де? Файна у неї, що таке файне на букву Д у молодої? Не знаю навіть. Душа. Душа! 4 роки ходив, а в шлюбну ніч мусив розгледіти, яка душа файна у молодої. Ну, але то й таке буває. Ну, а Ілона так дивиться вже на свого законного чоловіка та й думає собі, файний у нього буква? Ну, буква. Ю. Люди добрі, та ви щось можете якийсь алфавіт спочатку починаєте, га? Ну? Б. О, каже чітка буква Б. Ілонка, що таке файна буква Б? Б.
Біцепси. Біцепси! Додивилися в шлюбну ніч, ну, але то пусте. За ото ті гроші, котрі гості сьогодні подарували молодятам, молоді купили собі гарячу потівку, поїхали в Турцію відпочивати. Молодий, як справжній газда, пішов на п'яний базар у Турції і купив молоді подарунок. Буква. Активніші гості, ну. У. Що на букву У купив Володя для своєї коханої дружини вже? Уги. Уги! У Турції! Але зато імпортні. А наша молода, як справжня любляча дружина, пішла в супермаркет і також купила подарунок. Буква! К. Ілонка, що таке на букву К купила для свого люблячого чоловіка? Кальян! Кальян! В кальошах виходить! А вона кальян для свого чоловіка. Ваші облески, будь ласка! І ми так зауважили, знаєте, з хлопцями, що дивимося, давайте піднімемо чарку, давайте піднімемо чарку. Гості не п'ють, а я навіть знаю, чого гості не п'ють. Бо кажуть, що дуже гірка горілка. Це правда? Настільки гірка, що не можете пити? Точно не можете пити? То давайте попросимо наших молодят та й засолодити. І всі разом співаємо гірка я вода, найся поцілує пара. Вода. Молодці, всі разом! Гірка я вода. Голосно! Пара молода. Гірка я вода. Пара молода, ваші оплески молодим нашим! Друзі, дякуємо вам! Тут кажуть, що мало, але у вас є ціле життя для того, щоб насолоджуватися одне одним. А ви подивіться на дружбу та й на дружку! Дружба вже готова цілуватися, а ви кажете, що мало молодим. Не будемо пити ту гіркою юшку, нехай поцілує перший дружба. Всі разом! Не будемо пити ту гіркою юшку, нехай... Не чую вас! Люди добрі, що то таке було? Пане дружбо, що то таке було? Ти дружку цілував чи нюхав? Пане дружбо, та чекай, куди ти спішиш, це ми тобі ще не співали. Поцілює, бо немає права. Дружба дружку поцілює, як буде заява. Пане публіцтво, то коли світ каже, він і він, або вона і вона. А коли двоє, то не публіцтво, то все називає... Люди народжують, не можна тітулювати дружби. Майонез сваліти, голубці. Так, гей, би Степани не ходили на вечорниці. Не вчить розвратства молодь. І там, брати, таке вже показують публіцтво, що тут кабдеки вже не зекомують. Та що вам сказати? Будьте чемні, майте собі гонор. А дивіться, дружби вже хочуть цілувати. Пане, зараз і вас будуть цілувати, через того такий напасний. Ну то що, пропускаємо перші пари чи ні? Є, каже пана староста. Ой, що то за дружба, що то за зараза? Він боїться дружки як? Всі разом. Ой, що то за дружба, що то за зараза? Боїться дружки. Ей, пане, ви ніці не розумієте. Оде каже молодь, що неправильно. Отак. Але я вам хочу сказати, дорогі друзі, що то геть не в дружбі справа. Бо дивіться, дружба вже се цілував. Але то дружка така. Правда? То співаємо знову ж таки для цієї пари, але співаємо так. Ще такого не видів, не писала книжка, аби дружка дружбі жилувала писка. Всі разом! Ще такого не видів, не писала книжка, аби дружка дружбі разом!
робити. Йдемо далі, бо дивіться, перший дружба вже поцілувався, як не поцілувався, то хоч обійнявся. А другий дружба, дивіться, який усміхнений. Думає собі, коли ж то вже до мене доберуться. То співаємо для другої пари. Не будемо пити ту гіркою юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Разом! Не будемо пити ту гіркою юшку. Дружба, биті, добро було, ми на тебе такі надії покладали, а ти взяв і такого опозорився, ну так? Та більше співайте, мало співає. Ще раз скажу оцей пан. Ха? Дуже тихо співаєте. Співати? Дуже тихо співаєте. Дуже тихо співаємо. Чули, гості? То співаємо для цього дружби. Не тобі дружбоньку, не тобі дружбити, а тобі дружбоньку за гусьми ходити. Всі разом. Не тобі дружбоньку, не тобі дружбити, а тобі дружбоньку за гусьми ходити. Скажи мені, о, так дотилувався, що аж флешка паде. Ох, сильний козак. Володя, тепер питаюся тебе. Два дружби твої вірні друзі? Дійсно. З ними можна йти в огонь і в воду. Так, ви чули, гості? Ви бачили, що він сказав? Я таке не казала, але він за це буде відповідати. За свої слова треба відповідати. Ми співаємо так. Ми не будемо їсти ні сего, ні того, нехай поцілують дружби молодого. Не будемо їсти ні сего, ні того, нехай поцілують дружби молодого. Ану, яка дружба чоловіча? Хлопці, що ви робите? Я тобі хочу, Володя, сказати, що тут, певно, всі газди тобі позаздрили. Бо ти маєш справжніх друзів і маєш на кому довіритися, якщо треба щось допомогти. Гадаю, що вони завжди будуть першими приходити тобі на допомогу. Шановне товариство, як цілувалися ці три пари разом окремо, ми це бачили. Але вперше ми зараз з вами побачимо, як цілуються всі три пари зараз разом. Бо ми співаємо так. Ми не будемо пити ту водичку з газом, найсе поцілують ці три пари. Разом, всі разом! Не будемо пити ту водичку з газом, найсе поцілують ці три пари. Разом, гірко! Солодку диню, нехай поцілують старости газдиню. Гірко! А де другий староста? Одного бачу, а де другий? Пане старосто, піднімайтеся, піднімайтеся, газдині чекає. Тут газдині, о! А тепер звертаюся до вас. Прошу вас піднятися і подивитися на всіх весільних гостей. Випадкових нема? Точно? А дивіться, бо ми співаємо так. Летіла зозуля, та й сіла на гості, найця поцілують між собою гості. Гірко! Гостям, гірко! Цілуйтеся, цілуйтеся, цілуйтеся! О! Панінки, що там твориться? Цілуємося!
нашим столом, не бачу, камера знімкує, ми цілуємося. Пане, ви що такі довольні? Цілуйтеся. О! А далі, а далі? Камера не виділа? А там що це твори? Люди добрі. Пане, ви якої холєри сіли між двома чоловіками? Ага, треба коло себе жінку мандрувати, а то ще й вкрадуть, то мудрумаєте. Молода як місяць, молода як зірка, найся поцілую, щоб не було! І молодий як місяць, молода як зірка, найся поцілую, щоб не було! Гірко! Гірко! Дякую вам, дорогі гості. Наповнюємо чарку і піднімаємо за жінок. А знаєте? Жінок п'ють настояче, діючи настояче.